Ще до початку показових виступів беркутівців до зброї на столах приглядаються хлопці. І не просто приглядаються, а демонструють знання усіх моделей. РПК, ну, ручний пулемет Калашникова. Там багато є автоматів. Я бачив два автомати Калашникова, пістолети різні і шоломи і щити. Він пропустив, ну, снайперська винтовка, як він, драга. У дівчат свої інтереси. Поряд з бійцями вони побачили собаку. Вже встигли дати йому ім'я. Барон. А я придумала барон Мюнхгаузен. Школярі захоплено аплодують. Вмить на шкільне подвір'я заїжджають автомобілі з сиренами. Злочинці, спецагін «Беркут», постріли із нешкодження. Подія відбувається менше хвилини. Захопленню школярів немає меж. Та це ще не все. Таємна зброя бійців – їх вміння. Прийоми рукопашного бою показують школярам. У хід іде холодна зброя, як от ножі, і навіть вогонь. Зброя справжня. Бої теж справжні. І зброя задіяна в боях теж справжня. Що ви бачили, ми демонстрували. Вистріли були справжні. В реальності такі ситуації рідко бувають, і ліпше, щоб їх не було. Та найбільше захоплення у дітей викликає бійцівський собака – Барон. Тепер час і йому показати свої вміння. Я ж такого взагалі не бачила. У мене саме найкращі ураження. Переживала дуже, коли мене особливо стріляли. Ми аж підстрибували. У нас саме краще міліція, я вам скажу, в Україні. Я вірю в них, що вони все зупинять. Ця робота дуже відповідальна, бо вона захищає всю нашу країну та дуже прикольна. Я також хочу таким стати. Головне завдання спецзагону «Беркут» – охорона громадського порядку, безпека громадян та знешкодження злочинців. І міліціонери, і керівництво навчального закладу сподіваються, що показові тренувальні виступи допоможуть школярам зрозуміти це. Тут вони не тільки побачили їх в дії, скажімо так, але мали можливість з ними поспілкуватися. І тому я впевнена, що сприймуть правильно. Ну, тим більше ви самі бачили, діти з щасливими обличчями пішли і задоволені. Наостанок фото на пам'ять, далі хто куди. Бійці на варту громадської безпеки, школярі додому виконувати домашнє завдання. Про показові бої на шкільному подвір'ї тепер нагадує лише розтрощене каміння. Головне, аби школярі зробили після побаченого правильні висновки. Ольга Савуляк, Роман Савуляк для провінційних вістей.